Перше Різдво нового століття. Люди мають усе: хліб, вино, воші та все ж чогось бракує. Агентко Сніжинко, доповідайте. Я знайшла! Це український композитор Микола Леонтович. Йому 23 і в нього пригарний капелюх. То що ж, гадаєш, це буде справжній саундтрек Різдва? Шефе, це 100% хіт, скоро скину. А що ми знаємо про українців? Їхня мова одна з наймилозвучніших. Під боком у них злий ведмідь. Нам потрібна колядка, що об'єднає людей від Канади до Австралії. Хіба може таке написати сільський вчитель музики? Він же навіть на Євробаченні не виступав. На-на-на-на, прилетіла ластівочка. Пращури українців поклонялися сонцю і вогню, а Новий рік святкували навесні. От здичавілі! Коли прилітали ластівки. Пісня ця новорічна і старіша за саму традицію святкування Різдва. А цей Микола міг би бути п'ятим у Бітлз. Але він, певно, сам ще не розуміє, яку силу наважився пробудити. Мі, ре, мі, до, мі. Мі-мі-мі, яка ти? Будеш моєю музою? Щедрик, щедрик, щедрівочка. Санта Рекордс представляє різдвяний суперхіт. Оце і усе? Що ви робили півроку? Прийом! Скоро буде! Дивний цей Микола. Усюди шукає народні пісні і ночами пише до них ноти. Ну, що там наш хіт? Агентко Сніжинко. Що? Рік писав і спалив усі ноти? Скоро буде! Теж мені монатік. Леонтович ніколи його не напише. У нього нема таких музичних технологій. У Миколі мені подобається все. Ну, крім того, що він палить у пічці суперхіти та носить у це старезне пальто. Що? Боже, це воно. Потрібна поліфонія. Ви не поліфонія? Я Людмила. Леонтович невтомно працював, мандрував і шукав протягом 18 років. І Щедрик нарешті ожив. Прем'єр, не віриться, що ми познайомимось. Вчора Леонтович так і не з'явився. За свою творчість він заплатив життя. Але Микола вивільнив древню, нестримну силу музики та об'єднав людей від Канади до Австралії. Щедрик став справжнім світовим саундтреком Різдва. Ця колядка заслуговує на мільйон лайків, чи не так? Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою «Мандрівники».